На Волині карета швидкої врізалася в вантажівку. Двоє людей загинули, ще двоє у тяжкому стані. Момент зіткнення зафіксували камери спостереження на посту патрульних. На відеозаписі видно, як автівка медиків вилітає у фуру, кілька разів перекидається і падає на бік. У поліції кажуть, на кареті швидкої були увімкнені сині проблискові маячки. Але водій ваговоза рухався надто швидко і не гальмував, щоб пропустити медиків. Пацієнт, який був у салоні швидкої, загинув на місці. Його донька після аварії померла у лікарні. Фельдшер та водій швидкої у реанімації.